Розпочалась остання в цьому році сесія Хуської районної ради трохи незвично через поновлення в єдиному реєстрі голів місцевого самоврядування Олександра Пацкана на посаду керівника Хуської районної ради. Це викликало певне невдоволення більшості депутатського корпусу, через що, обравши головуючим на засідання Віктора Сабодаша, першим питанням депутати прийняли рішення вже вчергове звільнити Олександра Пацкана з посади очільника районної ради і призначили нові вибори, в результаті яких головою був знову вибраний Юрій Іванчо. Далі сесія пішла в конструктивному руслі. Спільнота Хуського району може бути спокійна. Нам вдалося із великими зусиллями, правда, але все-таки вдалося затвердити бюджет на 2020 рік, тому всі державні установи, всі комунальні установи будуть функціонувати у звичайному режимі. Всі достануть відповідні кошти на заробітну плату, на енергоносії. Життєдіяльність району у 2020 році буде стабільною. Це архіважливо було провести дану сесію, тому що це є забезпечення заробітними платами, прийняття бюджету на новий бюджетний рік. Забезпечення заробітними платами – це працівники охорони здоров'я, забезпечення адміністративно-господарського персоналу, який міг би не отримати зарплати, і забезпечення енергоносіями закладів відділу освіти, поза як вони вже боргують перед енергопостачальними компаніями, і це відобразиться на якості надання освітніх послуг. Саме так, незважаючи на певні сесійні перипетії, районним депутатам вдалося прийняти головний фінансовий документ району на 2020 рік. В кінці робочого дня ми дізналися, що невідомо як були внесені відомості до єдиного реєстру відносно того, що головою ради є Пацкан Олександр Михайлович. Ця епопея триває давно, депутати сказали своє слово, більша частина, дві треті депутатського корпусу не підтримують його перебування на цій посаді, підтримують діючого голову районної ради Іванчо Юрія Олексійовича. І, власне, учора в авральному режимі випрацьовували механізм, як рухатися, як забезпечити функціонування району, адже на сьогоднішній сесії ми мали розглянути 56 питань, зокрема і внесення змін до чинного рішення про район, бюджет, аби забезпечити виплати заробітних плат, енергоносіїв і прийняття бюджету на 12-й рік, тобто документу, за яким буде жити весь район у 2020 році. Наступного разу депутати Хуської районної ради зберуться на сесійне засідання вже на початку січня.